Голова Верховної Ради України розпочав робочий візит до Республіки Австрія. Європа посилює військову підтримку України. Законопроєкт про мобілізацію. У Верховній Раді планують перекрити лазівку для ухилянтів. Парламент планує удосконалити правові норми, що регулюють питання місцевої демократії. Питання безпеки та підтримки України в умовах російської агресії обговорять спікери парламентів під час двосторонніх зустрічей. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук розпочав робочий візит до Республіки Австрія з метою участі у конференції спікерів стратегії Європейського Союзу щодо Дунайського регіону. Європейський Союз займає лідерську роль щодо підтримки України, адже вважає її частиною власної безпеки. Відтак, більшість безпекових угод наша країна підписала саме з європейськими країнами. З огляду на російську агресію, вони збільшують фінансування сектору безпеки і оборони. Зокрема, це такі ініціативи, які проявила Чехія, коли зібрала для української армії снаряди поза межами Європейського Союзу. Європейські країни будуть збільшувати фінансування сектору безпеки і оборони і там дійдуть до 2%, так як це там має бути для країн НАТО. Дуже важливо було виділення і голосування, так, прийняття оцих 5 мільярдів спільного військового бюджету. Робота над законопроєктом про мобілізацію триває. У Комітеті з питань нацбезпеки, оборони та розвідки шукають прийнятну формулу забезпечення людей з інвалідністю необхідним доглядом. При цьому має бути перекрита лазівка для ухилянтів, коли доглядачам людини оформляють відразу кілька осіб. Деякі ухилянти просто знаходять людей з інвалідністю, так. І у однієї людини з інвалідністю може бути 9, умовно кажучи, доглядачів. Ну, такого не має бути. Тобто ми зараз шукаємо формулу, має бути одна людина, яка доглядає за людиною з інвалідністю. У законі не має бути й дискримінації між аспірантами контрактної та бюджетної форми навчання, переконаний нардеп. І як тільки законопроєкт буде збалансовано, він потрапить у сесійну залу Верховної Ради України. Мешканці громад зможуть контролювати свою владу, а також брати активну участь у вирішенні місцевих проблем. Таке передбачено в комплексному законопроєкті щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, який парламент готує до ухвалення в другому читанні. Відповідно до правових новацій, громадяни самі визначатимуть, як їм жити в громаді, куди і на що витрачати гроші з місцевих бюджетів. Новий документ, зокрема, зобов'яже владу на місцях затверджувати статут територіальної громади. Це так звані правила співіснування мешканців, які проживають на одній території, де чітко будуть прописані права і обов'язки кожної із сторін. Це ті закони, які передбачаються бути прийняті в рамках впровадження плану України. Ну і звичайно те, що саме хотіла підкреслити, що розробка і ухвалення даного законопроекту свідчить про те, що і державна влада, і громадське суспільство працюють над розвитком демократії, не дивлячись на воєнний стан. Будь-який голова громади має зрозуміти, що чим активніше він працює з громадянами, тим легітимнішим виглядає будь-яке рішення, яке ухвалює громада в очах безпосередньо мешканців цієї територіальної громади. Тому я думаю, що загалом новели правильні. Перехідний період до 27-го року, напевно, теж правильний.